Слышишь? Шум пошел в зале. Какой-то в зале. Что за аудитория? Хитренькие вы. Вам видно, а нам нет. Кто там? Подскажите. Ух ты! Хорошее начало. I'm begging. Не понял? Там ансамбль. Сколько их там? Диапазон. Ну, у вас є діапазон. Місто Прясла, Хмельницький, Київська область. Клас. А ви знаєте, що на голосі у всьому світі ще не було квартету? Так. Ви перші, знаєте? Унікальні, єдині і наші. Оригінальні. Дякую. Ну, як відчуття? О, супер, просто нема слів. А хто у вас головний? Хто керівник? Я керівник. Так, як звати вас? Ніна. Ніна. А вас як далі по ім'ям? Валя. Юля. Юля. Юля, клас. Ну, в нас є романтик Сергій, і я натиснула, і він. Ми чомусь завжди вдвох натискаємо. Щось нас поєднує. Щось нас поєднує. Хлопчик Сергій повернувся, тому що хотів... Хлопчик Сергій. Поддержати дівчинок, чесно говоря. Вам, мені кажется, це потрібно було, так? Да, вот. Дякуємо вам. Дякуємо. У Тіни, допустим, тільки одні парні. Красиві такі, високі. Я не поняла, він що хоче їх віддати? Я не бачу, що він за них тягнеться. Это волейбольчик начался, пинг-понг, да? Тина, а что ты будешь делать с ними вот в батлах? Они же идут как один участник. Так, так, это буду я как один участник. Разделять не можно. Вау. Вот это да. Это классно, уявляешь, сколько всего можно сделать. Какая ты смелая, невероятно смелая, какая женщина. Дуже гарно розумію, як це складно співати квартетом або квінтетом. Це важка праця, а Тіна зробить вам просто супер-клас. Тіна зможе, да. Дякую. Сергій, ти щось не борешся за дівчат? Тіночка, як я можу боротися? Подожди, ну я ж джентльмен, ну ти що? О, це починається. Добре, дівчата, він не бореться за вас, а я поборюсь. Я хочу, щоб ви йшли до мене і були окрасою моєї команди. Ми обираємо Тіна! Дякую! Вищали, як королеви. Ура! Ми вас вітаємо, молодці. Молодці. Вітаю, вітаю, дуже добре. Вітаю, дівчата. Вітаю. Клас. Я вас вітаю, давайте. Допоможемо. Давайте. Давайте, ось. Дякуємо. Пітарди! Колокольчик! То, что Тина Карель стала первым тренером среди всех стран в мире,
которая взяла себе квартет. Вот это круто. А ты, Сереж, не расстраивайся. Я не расстраиваюсь, я нагоню. Все нормально. У меня вопрос. Парень с Кубы, которого ты взяла, прекрасно. Так, давай. Он сказал, если ты свободна и ты не против, я приглашаю тебя на свидание. Скажи, пожалуйста, и что? Якщо ты будешь розмовляти с таким акцентом, Потап, я сгоджусь. Да? А если я отпущу бороду, одену гольфик и пиджачок? И если ты сделаешь так вот бедрами, то я не погоджусь. А акцент все ж таки вирішує. Не добьешься от нее ответа. То есть на свидание не было, да? Що? Ну, свидание с парнем. Он приглашал тебя на свидание. Да, какое свидание? У нас репетиция, это майже свидание.